Терапія мистецтвом. Переселенка з Маріуполя Жанна Юрковська створює картини з пластиліну. Починалося все із забавки, та з часом переросло в хобі, від якого жінка отримує неабияке задоволення. У рідному Маріуполі мисткиня викладала пластилінографію дітям, а свої роботи експонувала на місцевих виставках. Зараз створює полотна і допомагає нашим захисникам. Про незвичайну творчість – далі в сюжеті. Пластилінографія як вид мистецтва – не новий напрямок. Частіше за все, такі поробки створюють діти на уроках позашкільної освіти. Та для пані Жанни таке мистецтво стало порятунком у складні часи. За освітою мисткиня – кухар-пекар. Та каже, її завжди вабила творчість. Коли до її рідного Маріуполя у 2014-му приїхало багато дітей-переселенців, вона почала проводити для них уроки з малювання. Та замість фарб – пластилін. Ідею підкинули, каже, самі діти. Я малюю з дітлахами на картоні. Спочатку, потім ми беремо ДВП, обично ДВП, і ніякої краски, ґрунт не потрібен. Пластилін – ті ж самі краски, просто вони в такій формі, в плотній консистенції. І ми шарики, жгутики ліпимо, ліпісточки. На своїх полотнах жінка зазвичай зображує квіти, тварин та найбільше робіт, присвячені її рідному Маріуполю. На них вона зображує пам'ятки міста, які понівечили рашисти. Каже, хоче запам'ятати Маріуполь таким, який він був у мирні часи. А надихають жінку фото, більшість з яких робила власноруч. Цей вид іскусства, творчості допомагає дітям стрес знімати, м'яку моторику розвивати. Успокаюватися, дуже багато чому навчаються діти. Усидчивості. На створення робіт від декількох годин до кількох місяців. Наразі художниця малює роботи, частину з яких продає на благодійному аукціоні у Дніпрі. Це одна із самих популярних собак на даний час. Я зробила 3 роботи, 2 вже продались на аукціоні. Ось цю роботу я робила 10 днів, покрила лаком фасадний, окриловий. Ця робота дуже довго буде зберігатися. Доглядати за картинами просто, ділиться художниця. Достатньо протирати їх вологою серветкою. Сьогодні спробувати себе в пластилінографії вирішили і знайомі пані Жанни. На майстер-класі малювали улюбленця мільйонів українців – міфічне створіння бавовнятко. Робота, кажуть, кропітка, але цікава. Витратила на неї 3 години. Сама я тільки перший раз спробувала. І малювання пластиліном схоже на малювання вовною. Те, що робила я, так само, потрошку, полегеньку, додаючи шари, змішуючи кольори, роблячи форму. Це релакс, це дуже великий релакс. Надихнутися роботами Жанни Юрковської можна в резиденції «Літл Маріуполь» у Дніпрі. Там можна і придбати одну. Всі виручені кошти – на допомогу дітям-переселенцям з гарячих точок України. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».